Угода щодо Брекзиту спричинила бурю у британській політиці. З уряду вже звільнилися два міністри, зокрема, і відповідальний за вихід із ЄС. А під британським прем'єром знову захиталося крісло. Що відбувається у Лондоні, розповість Світлана Чернецька. Здавалося б, усі мали видихнути з полегшенням. Після 2 років важких перемовин угода між Лондоном та Брюсселем нарешті готова. Але ж ні, текст розкритикували як прихильники, так і противники Брекзиту. Країна на краю політичної прірви. Вже з самого ранку стало зрозуміло, цей день буде нелегким для прем'єра Терези Мей. Вона отримала заяву про відставку від міністра з питань Брекзиту. Домінік Реаб відмовився від посади через угоду щодо виходу з ЄС. Її уклали напередодні. Я боровся за гарну угоду з Брекзиту, але запропонований текст має серйозні фатальні недоліки. У нас із прем'єром щодо цього різні погляди, тому я вважаю, що їй потрібен міністр, який підтримуватиме цю угоду. Я при здоровому глузді не зможу цього робити. Услід за Раабом звільняється також міністр з питань праці та пенсії Естер Маквей та ще 2 чиновника уряду. Усі через незгоду з угодою щодо Брекзиту. Найбільше критики через пункт про особливий режим для Північної Ірландії. Ця частина Британії, по суті, залишиться у складі ЄС. Таким чином уникнуть кордону між Ірландією та Північною Ірландією. Ця угода про вихід є величезним і нищівним провалом. Після 2 років науковирних переговорів уряд пропонує невдалу домовленість, яка порушує обіцянки самого прем'єра. Проти виступають навіть і соратники Мей по партії. Ба більше, через текст угоди прем'єру загрожує вотум недовіри. Я не пропоную себе на зміну Терезі Мей. Це не має нічого спільного зі мною. Справа в недовірі нинішньому лідеру і у впевненості, що ця угода просто-напросто не працює. Лише одиниці підтримують прем'єра. Більшість депутатів закликають провести 2-й референдум. Мовляв, цього разу люди чітко розумітимуть, за що голосують. І цілком ймовірно, що Брекзиту ще можна уникнути. Втім, Тереза Мей непохитна. Я мушу вас розчарувати. Я не збираюся змінювати свою позицію. Це означає, що варіант залишитися в Євросоюзі ми не розглядаємо. Ми покинемо ЄС, і це станеться 29 березня наступного року. Після цього почнеться перехідний період, коли Велика Британія фактично залишатиметься членом ЄС без права голосу. Це триватиме щонайменше 21 місяць. Втім, затвердити угоду з Брекзиту ще мають Європейська Рада, країни ЄС та британський парламент. А це буде непросто. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер».